2016 рік. Авдіївська промзона – одна з найгарячіших точок на Донбасі. Відстань між позиціями сторін настільки незначна, що стрілецька зброя тут практично не замовкає. Щоб бодай якось убезпечити бійців, доводилося шукати нестандартні рішення, згадує Масі Наєм. Тоді на промці він командував взводом у складі 81-ї бригади. Тому, коли дізналися про волонтерську розробку, що дозволяє управляти кулеметним вогнем з укриття, вирішили випробувати її на передовій. Ці залізці не треба спускатись, їсти там і таке інше. Ви поставили собі, ви знаєте, що ви можете не відкривати цю позицію протягом там тижня. Чекати просто, поки там щось трапиться, і після того відкривати вогонь. За автоматичну турель «Шабля» військові заплатили трохи більше 100 тисяч гривень. Втім, згадує боєць, покупка повністю себе виправдала. Вона так само працює, як і людина. Просто, що не людина стоїть, його витрачує, в неї її видно, і снайпер дуже легко її знімає, а залізка. Ну, добре, снайпер вистрілить, там, приб'є там камеру, док. Ну, це нічого страшного немає в цьому. Вона нічого на порівнянні з життям людини. А це вже осінь 2018-го. Найбільша українська виставка військових розробок «Зброя та безпека». Тепер «Шабля» виглядає ось так. Волонтерський проект за ці роки вдосконалили, зробивши частиною озброєного робота. Це може бути супроводження бойової групи, вихід на штурмове завдання. Це може бути робота поруч зі снайперською парою і контрснайперська робота незалежна. Це може бути вогнева підтримка. Тепер у оператора є можливість керувати наземним безпілотником на відстані до кілометра. Техніка здатна перевозити 200 кілограмів вантажу і розвивати швидкість до 20 кілометрів на годину. Машину можуть озброювати кулеметом, гранатометом або керованими ракетами. Розробники впевнені, роботам військові з кожним роком будуть довіряти все більше завдань. Витягнути рацію на ось той терикон для того, щоб поширити лінію зв'язку, для того, щоб протягнути ту саму пальовку, наприклад, до ВОПа, для того, щоб перевірити пальовку на пробої, для того, щоб витягнути пораненого, для того, щоб підвести зброю. Ще одна українська розробка – роботизована платформа «Ласка». Основна перевага безпілотника – стійкість до засобів РЕБ. Робот може працювати автономно, заздалегідь визначеними маршрутами і навіть самостійно повертатися на базу. Для управління системою досить звичайного смартфона. Я вибрав, щоб він міг зараз людей, наприклад, визначати машини, літаючі апарати і тварин, наприклад. Я запроментував, сказав, відслідковуй мені цю зону. І все, вона сама це буде все робити. Свою розробку «Фантом» вже кілька років розвиває і державний концерн «Укроборонпром». Військовим представили вже кілька модифікацій машини. Остання, вагою 2,5 тонни, найбільш потужна. Платформу озброїли 80-міліметровою системою залпового вогню. Щоправда, поки ця техніка швидше демонстраційний зразок. В «Укроборонпромі» не можуть назвати навіть приблизні терміни, коли їх робот потрапить у війська. Будь-яка нова система, до неї військові не зможуть її користуватися, якщо у них не буде протоколу бойового застосування, так називаємо бойові устави. Якщо є бойовий устав, якщо є відповідні інструкції, то вона чітко лягає, скажімо так, в побудову підрозділів Збройних сил. На сьогоднішній день протоколів застосування техніки цієї немає. Наразі на фронті немає жодного українського робота. І справа тут не тільки в документах, пояснюють в інформаційно-консалтинговій компанії Defense Express. Причина також в якості безпілотників, які поки не можуть задовольнити запити військових. Якщо ми йдемо вночі і цей робот тріщить так, що нас видно і чутно за 2 кілометри, то це означає, що ми, використовуючи начебто технологічну річ, піддаємо себе ризику. І тоді я як командир кажу, хлопці, ваш класний робот, але залиште його собі. За таких умов, вважає Згурець, в найближчі 10 років українські бойові роботи на передовій навряд чи з'являться. Майбутнє роботизованих систем залежить від того, чи спроможні розробники розуміти те, що потрібно військовим. Так, скажімо так. І якщо цього не буде, то буде два абсолютно паралельних тренди. Військові будуть, скажімо так,
хочуть розуміти, що щось воно десь є, але воно їм не допомагає. І буде другий тренд, де промисловці будуть казати про те, ми створили такі круті речі, а військові нас не розуміють. Якщо ми не знайдемо порозуміння між цими двома тенденціями, то ніяка роботизація в українській армії відбуватися не буде. Складно, що використання бойових роботів відчувають і країни з набагато більшими військовими бюджетами. На відео 10-тонний російський безпілотний комплекс «Уран-9». Тут і ракетне озброєння, і гармата, і вогнемети. Ця машина – постійний герой російської військової телепропаганди. В це трудно повірити, но в атаку йдуть гості із будущого. Самі настоящі бойові роботи. Але після застосування робота в Сирії військові з Центрального науково-дослідного інституту Міністерства оборони РФ опублікували звіт, де вказали на цілий ряд недоопрацювань, які роблять техніку неефективною. Під час самостійного пересування «Урана» виявили низьку надійність його ходової частини. Робот також показав нестабільну роботу 30-міліметрової автоматичної гармати. Військові фахівці вважають великим мінусом «Урана» нездатність вести стрільбу в русі. Світовий лідер у використанні роботизованих систем – армія США. Там вже зараз на озброєнні стоять кілька тисяч наземних безпілотних машин. Але мова не про бойову техніку. Це невеликі роботи без озброєння, яких використовують для розвідки або розмінування території. Роботів застосовують в гарячих точках, таких як Ірак або Афганістан. Саме необхідність зберегти життя і здоров'я солдата, вважає Згурець, прискорила роботизацію американської армії. І виявилось, що вартість страховки, яку виплачує держава сім'ї, становить, умовно кажучи, достатньо велику суму. І тоді, скажімо так, стало зрозуміло, що вартість робота вартістю в 100 або 150 тисяч доларів є меншою. Ми прийдемо до роботизованих платформ тоді, коли вартість життя солдата стане, скажімо, набагато більшою, ніж вартість будь-якого технологічного виробу. Водночас роботи у військових на Донбасі все ж є, але не українські. Безпілотні машини для проведення саперних робіт ЗСУ в якості допомоги передали США і Канада. Для повного розмінування Донбасу, за підрахунками штабу ООС, знадобиться 15 років.